Вітаю! Час новин на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від наших журналістів далі у випуску. Плюс 15. За добу на Дніпропетровщині виявили 15 нових випадків коронавірусу. COVID-19 діагностували в мешканців Кривого Рогу, Дніпра, Нікополя, Нікопольського та Синельниківського районів, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в області лабораторно підтвердили 1275 випадків коронавірусної інфекції. Більшість людей вже одужала. Футбольні вболівальники можуть повернутися на трибуни, але за умови дотримання карантинних вимог. Про це заявив на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. На футбольні матчі глядачів повертатимуть поступово. Зокрема, на матчі плей-офф української прем'єр-ліги. В тестовому режимі з вболівальниками ігри пройдуть 25 і 29 липня. Заповненість повинна бути не більше 25%, тобто кожен сектор не може заповнюватися більше, ніж на 25%. Повинні дотримуватися соціально при розсадці, дотримуватися відповідної дистанції, тобто це попереду, з боків, позаду, по діагоналі, щоб не в якому разі не було порушення цих дистанцій. Стадіони повинні бути забезпечені достатньою кількістю антисептиками. Повинен відбуватися термоскринінг. У Сурсько-Литовській громаді капітально ремонтують сторічну школу. Робота кипить у старому корпусі, де навчаються початкові класи. Підрядники провели демонтажні роботи, укріпили основні стіни, забетонували перекриття над першим поверхом. Зараз монтують нові перестінки та металоконструкції під перекриття другого поверху. На черзі у будівельників – облаштування нової покрівлі та фасаду. Далі – оздоблення класів. До реконструйованої школи діти підуть наступного навчального року. Цьому кирпичу більше 110 років, тобто його ніхто не змінював і не переміщував з 1906 чи 7 року. Тому зараз от якраз говорили з колегами, щоб залишити цей історичний облік, щоб школярі вивчали історію, навчаючись в цій будівлі. Тому подумаємо, як зберегти саме цю архітектурну диковинку Сурсько-Литовської школи. Сучасне футбольне поле і стадіон зі штучним та гумовим покриттям для занять баскетболом, волейболом і тенісом. У Кам'янському продовжують покращувати спортивну інфраструктуру міста. Зараз стартувало будівництво багатофункціонального спортивного комплексу у Карнаухівці. Більше про нову зону для занять спортом знає наша Дар'я Пшенична. Зараз мешканці Карнаухівки їздять займатися спортом до Кам'янського. Це довго і незручно, кажуть місцеві. Але незабаром буде свято і на їхньому мікрорайоні. В них розпочали будівництво багатофункціонального спортивного комплексу з двома сучасними стадіонами. Пані Наталя не натішиться з цієї новини. Коли почули цю таку звістку, ми давно мріяли, ми дуже зраділи і нарешті відбуваються зміни. Наша мрія втілюється в життя. Я особисто дуже довольна, якщо буде можливість займатися спортом, не їздити до міста, бо це не дуже зручно для батьків, тим паче, що ми тут працюємо, а зараз буде це просто чудово, близько, поряд. Робота кипить, техніка працює. Будівельники розчищають територію під майбутній спортивний стадіон. Убираємо мусор строїтельний після будівництва стадіону, спил деревьев аварійних, ветки убирають. Масштабна реконструкція чекає і будівлю нового спорткомплексу. Донедавна це були покинуті приміщення, але скоро їх приведуть до ладу. Полагодять дах, пофарбують стіни, зроблять підлогу. В них розмістяться роздягальні для спортсменів та зали для різних секцій. Це будуть 3 спортзали для різних видів спорту і 2 стадіони. Один із стадіонів буде оборудований резиновим покриттям, що дозволить займатися різним видом спорту, таким як волейбол, баскетбол, той же самий футбол на ньому, і проводити просто фізкультурні заняття. Другий стадіон буде оборудований іскусственним покриттям для заняття футболом. У міськраді Кам'янського кажуть, вони продовжують досконалювати спортивну інфраструктуру. Торік відкрили багатофункціональний спорткомплекс «Надія», 2 плавальних басейни і палац тенісу. Нині коштом міського бюджету будують нову спортивну арену «Євробаскет». В этом году мы приступили к строительству многофункционального спортивного комплекса на Черемушках, в Карнауховке. Будем начинать строительство комплекса на проспекте Конституции. Еще один спортивный комплекс будем строить
на лівом берегу. Новий спорткомплекс у Карнаухівці з двома стадіонами планують відкрити до дня народження міста. Кам'янське його святкуватиме 15 вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Стрільці Дніпра набирають спортивну форму. Вже за тиждень на них чекають всеукраїнські змагання у Вінниці та Львові. Наскільки спортсмени готові до відповідальних стартів, показав літній міський чемпіонат з кульової стрільби. У влучності в тирі місцевої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1 змагалися юнаки і дорослі. Вот это вот ошибка, а все остальное десятки. Вот это вот тоже 10-0, но это тоже десяточка. Кожен постріл і в десятку. Так готується до головних стартів сезону майстерка спорту міжнародного класу дніпрянка Ольга Закапко. Вона поєднує активну спортивну кар'єру та наставництво. Дівчина тренує юних стрілків у рідній спортивній школі. Чемпіонка каже, карантин ніяк не позначився на її фізичній формі. Так як у мене великий досвід, я не потеряла фізичну форму. От сьогодні, якраз і вчора, ми тренуємося багато, я поняла, що моя форма не ушла. Благодаря, наверное, физической нагрузке. Сейчас проводится на базе нашей школы летний чемпионат города. А я вот сейчас готовлюсь, тренируюсь к чемпионату Украины, который будет проходить в городе Винница. Із 60 пострілів спортсмену треба влучити у мішень якнайбільше разів. 15-річна Аліна спеціалізується у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Дівчина ділиться, поки задоволена своїм результатом. Намного краще, ніж в минулий раз і в позапрошлий раз. От як ми вийшли з карантину, так результати улучшаються. Вироблялась устойчивість. І тому на пневматиці було сьогодні доволі легко. В іншому тирі учасники змагалися у стрільбі з пневматичного пістолету. 20-річна Єлизавета понад 10 років займається стрільбою. На цих змаганнях дівчина дозволила собі невеличкі експерименти, і це позитивно вплинуло на результат. Сьогодні були невеличкі експерименти, тобто по тому, як я стояла, бачила. По-другому закріплен монокль, це очки от ці. На пару очків результат улучшився. Добавилась ще фізрозмінка дополнительна, і це все-таки зіграло свою роль. У міському чемпіонаті з кульової стрільби взяли участь майже 100 дніпровських спортсменів. Старт став останньою перевіркою сил стрілків напередодні всеукраїнських змагань. Вони відбудуться вже на початку серпня у Вінниці та Львові. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Уряд повернув гроші спортсменам. Міністерство молоді та спорту отримало майже 500 мільйонів гривень на підготовку спортсменів до Олімпійських, Дефлімпійських та Паралімпійських ігор. Кошти забрали на початку карантину. Зараз, коли обмеження послабили і всі українські федерації почали тренування, їх повернули і спрямували на відновлення спортивної форми провідних спортсменів. Вже відновили вже підготовки в країні і вже почали проводити чемпіонати України, Кубку України, щоб наші спортсмени вже відновили повністю свою підготовку. Я впевнений, що ці кошти, які 475,8 мільйонів гривень, які повернуть міністерство на підготовку наших спортсменів, вони будуть витрачатись на підготовку, щоб наша країна потім в 2021 року була представлена, не тільки представлена, а ми перемагали на чемпіонатах світу, Європи та Олімпійських іграх. Знахідка 150-річної давнини. У середмісті Дніпра комунальники ремонтували комунікації і знайшли давній глечик. На купі землі його помітила дніпровська журналістка і краєзнавиця Анфіса Букрєєва. Каже, не змогла пройти повз знахідку, тож з дозволу робітників забрала давню посудину додому. Глечик, що й досі пахне молоком, бачила і знімальна група «Відкритого». Анфіса Букрєєва з дитинства захоплюється історією, тому мандруючи центром Дніпра, звернула увагу на незвичний предмет, що лежав на купі землі. Придивившись, зрозуміла, це стародавній глечик. Каже, його знайшли комунальники на перехресті вулиць Глінки та Мономаха. Викопали яму, а там на півтораметровій глибині ця посудина. В таких глечиках вносили молоко жінки українські, вони прив'язували глечик до палички через мотузку, зверху прикривали цей глечик такою тканиною, красивою, або рушничком.
І на одній поличці носили по 8, по 6 глечиків, тобто з двох боків чіпляли. І приносили зранку, продавали. Жінка з дозволу ремонтників забрала посудину з собою. Каже, глечик добре зберігся. Правда, його дно трохи підгоріли. Це говорить про те, що в ньому постійно підігрівали молоко на печі. А ще, зізнається Анфіса, коли вона його відмила і поставила сушитися, через годину відчула в кімнаті запах молока. Щось цікаво, ви бачите, тут проволочка така йде, мідна. Мідна проволочка, вона позеленіла від часу. Можливо, її для того тримали, щоб знизу підв'язувати більш міцно щось. А можливо, просто скріпили глечик, який трохи тріснув, але він тобто я наливала воду сюди, вода не проходить. Історики кажуть, це типовий глечик для Катеринославу кінця 19 століття. Але, на жаль, знахідка випадкова. Глечик витягнули з історико-культурного шару не за правилами, і він тепер мало може розповісти про себе та часи, коли ним користувалися. Його знайшли, здається, інсіту, тобто на тому місці, де його залишили, мабуть. Може, там хата була, може, там була сміттєва яма. Це, я думаю, друга половина 19 століття. Ну, як я його ж бачила тільки на світлині, він типовий. Він навіть без поливи, тобто його вік, як посуду, був недовгий. В історичному музеї розповідають, територія Дніпра – це суцільна історія. Натрапити на цікаві знахідки можна будь-де. Але щоб старовинні предмети змогли нам щось повідати, їх мають викопувати професіонали. Ви знайшли, ваша лопата зробила таке характерне дзинь. Залишайте на місці, будь ласка. Ну і викликайте фахівців. Бажано фахівців-археологів. Можна звернутися в Національний історичний музей імені Яворницького на території Яворницького 18. Володарка глечика поки не визначилася, залишить його собі чи передасть до музею. Історики ж кажуть, якщо жінка вирішить його передати, з радістю заберуть. Виставлятимуть в експозиції і на його прикладі розповідатимуть про посуд, яким користувалися в Катеринославі понад століття тому. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час в мене поки що всі новини. Бажаю вам продуктивного дня і до зустрічі в наступному ефірі.